вам, шановні друзі, ось так виглядає ситуація за вікном нашої студії. Пішов дощ, ми попереджали, ми прогнозували. Але в нашій студії тепло та затишно. Так, у нас панує така, знаєте, лампова атмосфера, або в нашому випадку краще сказати вовняна, тому що в нашій студії художниця і майстер з виготовлення килимів, просто представник брендової вже родини Пілюгіних. Ольга Пілюгіна. Так. Художник килимар. Доброго ранку. Доброго ранку. Про традиції килимарства і не тільки будемо говорити. Ну, Діма одразу розпочав з того, що у вас династія, так? Так. І, в принципі, як то кажуть, виходу не було. Так склалось, що я народилась у родині художників, слава Богу, і з самого дитинства гралась нитками, малювала, і все це так всотувала народні орнаменти, все це було дуже природньо, тому так от я от зростала в цій творчій атмосфері, стала художником. Все, що на вас зараз, це ваших рук справа, до речі? Так. Дивовижно. От видно, що, як кажуть, майстер на всі руки, в прямому смислі так, слова. Так, мама художник по вишивці, тому з дитинства я також вишивала. Пам'ятаєте свою першу вишиванку, до речі? Я пам'ятаю, що мама мені малювала якийсь зразок рушника, ну, тобто якийсь фрагмент. Я сиділа, вишивала, поки мама була на уроках в художньому училищі. От. І я так захопилась роботою, що я, коли хотіла підняти, показати мамі, я підняла разом з платтячком. Тобто я пришила платтячко до цієї вишивки. Отак, себе пришили до творчості, чи то творчість пришили вам від народження, і так все і пішло. Дійсно. Пришили, прищепили, можна сказати. От ви сказали нам поза кадром у розмові, що неправильно називати килимарів отак от майстер в першу чергу. Ви ще в першу чергу художник, тому що одне без іншого – це просто ремесло. Розкажіть, як ваші роботи, власне кажучи, народжуються? З чого все починається? Який творчий задум і так далі? Починається все з ідеї, яка знаходить свої уже обриси в ескізі. Спочатку графічному, потім кольоровому. Може бути кілька кольорових рішень. Потім вже потрібно, коли я вже задоволена своєю ідеєю, це все зробити в натуральний розмір, малюнок робочий в кольорі. А він буває великий? Тобто, якого розміру килим планується, такого розміру робиться і робочий малюнок. Він потім буде підставлятися ззаду, і потрібно буде вже нитками, які також потрібно нафарбувати, і вже технічно вже потім виконати сам процес ткання, також досить тривалий. Але коли вже починаєш ткати, то це робота ще більш от збагачується, розквітає, тому що у фарбах це одне, фарби. Ми бачимо зараз такі технічні моменти, як народжуються килими. Фарби, вони мають свої якісь властивості. Наприклад, олійні фарби, вони відзеркалюють світло. А вовна, вона такий глибокий матеріал, дуже багатий на свою фактуру. І він навпаки, він поглинає світло. І якщо якісно його потім освітити, він просто засяє такими барвами. І можна використовувати різні нитки, гладенькі, пухнасті, можна застосовувати різні фактури, вставляти натуральні волокна, сизалю. А що ось тут відбувається зараз? Це якраз я малюю робочий малюнок нового свого твору. Він продовжує орнаментальну серію, яка ще почалась із 2014 року з килима гетьманського, що був створений на грант президента України. Це якраз ця робота була таким поштовхом до цієї серії. Далі я не зупинилась, продовжила її. Далі був килим «Розквіт», був килим «Козацький», «Добробут» і новий «Зоряний», який був презентований у Верховній Раді України. І зараз от створюю нову роботу, яка продовжить цю серію. Вона поки що найбільша за розміром. Зараз ми бачимо на фотографії вас із міністром культури Євгеном Нищуком. Так, це було під час виставки у Верховній Раді. Дуже приємно поспілкувалися. Він був вражений творами. Зацікавився. Зацікавився, сказав, що буде допомагати.
Чудово. Скільки, до речі, годин поспіль ви можете ткати килим? От сидіти за роботою і нікуди не йти? Я можу ткати поспіль 10 годин. Ого. Це якщо я дуже захоплена роботою. Без перерви? Ну, звичайно, з перервами на чай, каву, походити, подивитися з відстані, подумати. Велике краще бачити здалеку. Так, звичайно, щось, якийсь фрагмент зробив, потрібно відійти, подивитися, як воно в загальному, загальну картину. Так, зрозуміло, що у вас є малюнок, потім робочий малюнок великий, потім її підкладаєте під свою роботу, працюєте. Все це довго взагалі, от килим? Це довго, це від кількох місяців і може бути до року. От як ви там кілька годин поспіль можете працювати щодня і отак цілий рік? Наприклад, оцю нову роботу, яку малюю, вже десь півроку я її роблю, але ще ткати не почала навіть. Нічого собі. Ви говорите, що ви малюєте нитками. Так. Ви фарбуєте? Ну, багато думаю, що спочатку килим тчеться, а потім він розфарбовується. Так. Або це щось там на кшталт валяння. Але насправді фарбується багато нитоків, фарбується їх більше, ніж навіть є відтінків на робочому малюнку. Тому що кожен шматочок потім ще збагачується відтінками, нюансами кольоровими. І потім килим він просто переливається оцими відтіночками. Це дуже цікаво. Я просто захоплена цим матеріалом, наскільки він багатий. Присвячуєте своїм рідним та близьким роботи? Це я до того, що вас чоловік підтримує, що правда, поза кадром. Чоловік мене завжди надихає, він справді радить мені, що можна було б зробити те чи те. Ви його залучаєте до творчого процесу, він? Він не може залишатись осторонь. Ми ж родина, тому в нас все дуже гармонійно. Так от, яку роботу, до речі, чоловікові присвятили? Ні, є робота, за які я дуже йому вдячна, що він мене надихнув. Наприклад, от гобелен «Хвиля», який в мене є, то це завдяки йому. Зрозуміло. Ми подорожували просторами Полтавщини і побачила просто, як вітер жене хвилі по травам. І він якраз от сказав, що було б добре зробити таку роботу, щоб переходили трави у воду. Цікавий задум. Так, і в мене одразу почався творчий процес вже. Ну, мабуть, це неминуче, якщо по року ткати килим, то неминуче в голові більше задумів, ніж можуть зробити руки. Насправді дуже багато задумів, і якось потрібно вибирати справді щось таке от роботи. Роблю не все, але хочеться зробити дуже багато, але розумію, що часу на все не вистачить. Ну, а крім килимів, що ще? Крім килимів, ще навчаю діток, які приходять до мене в майстерню. Зараз переїхала в свою нову майстерню. Тобто я починала з родинної майстерні, зараз вже маю свою майстерню. Це Решетилівка? Це в центрі Решетилівки. Це майстерня з такою міні-виставковою залою, де можна і побачити твори на стінах, і побачити творчий процес. До мене приходять маленькі дітки, їм дуже подобається, вони так зацікавлені. Починаємо ми, звичайно, з малювання, потім переходимо вже до якихось роботи в матеріалі, це і витинанки, і текстильний колаж, а вже і старше ми будемо ткати обов'язково. Досвід учням передаєте? Обов'язково, це дуже цікаво. А який найменший ваш учень чи учениця? 4 роки. 4 роки, це дівчинка? Це хлопчик. Хлопчик теж займається. До речі, до мене більше хлопців ходить. Мріють бути художниками. Ну і свого синочка, звичайно ж, навчаю. Так що всі експерименти були на ньому. А скільки йому зараз? Зараз йому 9 років, але ткати він почав досить рано. В нього є свої роботи вже? Ну, поки що це якісь там невеличкі якісь зразочки. Є роботи, які, наприклад, виткала моя сестра по його малюнкам. Тобто він вже розуміє, що по його малюнкам це можуть бути килими, і це вже може бути досить цікаво. Окриляє, певно. Так. А які ще вироби ви виготовляєте? Я створюю витинанки, я вишиваю, але все-таки більше часу в мене займають килими. Це основний вид творчості, і я найбільше часу їм присвячую. А є якась профдеформація? Знаєте, щось відбувається з вашою творчою діяльністю, от у якихось побутових сферах, над чим можете навіть пожартувати сім'єю? Буває таке? Ну,
нас просто така творча родина, що ми, в нас все паралельно, мистецтво, побут, все якось поруч. Все вже творчо деформувалося, все, як ти кажеш. Все творчо і розмови тільки про це, бо в основному про це. Тому що це і є життя. Так, одне перетікає в інше, ми спілкуємося, завжди ділимося своїми ідеями. І перші глядачі, хто бачить роботи, це все-таки рідні. Тому критику вислуховую завжди навіть досить жорстку від своїх рідних. Розкажіть, що у вас, що називається, на часі? От чому присвячуєте ви час на станом на зараз? Чим працюєте, мрієте, зробити або що? Або нещодавно відбулося? Постійно відбуваються виставки, без цього художник не може. То зараз відбулася виставка і в краєзнавчому музеї. Це була виставка стипендіатів президента України. Тобто в ній це збірна виставка, в ній приймали творча молодь Полтавщини, яка от саме працює над традиційним мистецтвом і яких підтримує от якраз президентська стипендія. Для мене це також в свій час була підтримка, я дуже вдячна. Ну і попереду, впевнені, багато чого цікавого, можливо, не всі таємниці розкриють, але... Зараз працюю над новою виставковою серією робіт. Це продовжую також ці орнаментальні килими створювати. Це буде виставка в Києві, в Центрі української культури та мистецтва, на Подолі. Дуже серйозний захід. Повідомляйте нам ближче до події, так, щоб ми знали. Так як роботи створюються досить довго, тому готуватись потрібно завчасно. Так, дійсно. Ну і успіхів вам у всіх ваших справах, натхнення. Дякую. Такого родинного затишку, хай все буде добре. Дякую. Так, наснаги, тому що килим насправді це унікальне мистецтво, і його дуже прекрасно демонструвати людям, і він довговічний. Це ще, мабуть, великий бонус. Так, а ще це настільки теплий матеріал, що будь-який килим, він може прикрасити будь-який інтер'єр і від невеличкої квартири до якогось великого урядового приміщення. Так, дійсно, ви сказали теплий, тому що насамперед тепло руки художника, який... Так, кожна ниточка проходить через руки. Це ж кожну ниточку потрібно пальчиками вкласти на своє місце. І обов'язково з хорошим настроєм. Обов'язково. Саме так це робить художник-килимар Ольга Пілюгіна, яка сьогодні була у нас в гостях у програмі «Ранок на Алтаві». Дякуємо вам, до нових зустрічей, успіхів і на все добре.